Експонати для виставки «Нью-Йорк і Іловайськ. Вибір» передала в Україну родина Маркіяна. Це його світлини з дитинства, родина, артефакти з Майдану та російсько-української війни, спогади побратимів і друзів. Є навіть шкільний зошит, написаний українською мовою. В США Марко відвідував звичайну американську школу і разом з тим українську. Його батьки були українцями за походженням, тобто сам, як і сам Марк, і тому вони вирішили, що дитина повинна вивчатися одночасно і в українській школі. Він відчував себе українцем з самого дитинства. У США Маркіян Паславський закінчив Вестпойнт, одну з найпрестижніших академій Збройних сил, і став офіцером американської армії. Вражають саме речі, випускний альбом, кітель із американської військової академії Вестпойнт. Це досить унікальні речі, як нам і пояснювали самі організатори. Ще один цікавий експонат виставки – американський прапор. У військових США є традиція, коли гине солдат, то йому на домовину кладуть стяг, складений трикутником. Потім його передають рідним, і відтоді розгортати його не можна. І вийшло так, що саме цей трикутник з американського прапора, який був з Маркіяном, з початку подій на Майдані, тоді на війні, а Трунаєва була накрита цим прапором під час поховання, він знаходиться теж в нашій експозиції. В Україну Паславський приїхав 90-х. Офіцер американської армії мав успішну інвестиційну кар'єру в Україні. Завжди мав можливість повернутися в США, але чоловік пішов захищати Україну, бо тут народилися його батьки. Саме тому, кажуть організатори, виставку вирішили назвати «Нью-Йорк і Іловайськ. Вибір», бо вона про вибір, про відданість. Це вибір бути українцем. Організували виставку два столичні музеї – музей української діаспори та музей Революції Гідності. Похували чоловіка на Аскольдовій могилі у Києві. Йому було 55 років. Посмертно його нагородили орденами Данила Галицького, залізний пластовий хрест та відзнакою «Народний герой України». Інна Шинкаренко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.